біокамін, пальник, біопіч. Пристрій, який працює за принципом біокаміна, де в якості палива використовується суміш спиртів, основу якої складає етиловий спирт. Ось таке, друзі, біопаливо використовується в біопічці, рідина, при виділенні якої не утворюється чадний газ, немає сажі, кіптяви, а продуктами згорання є вода та вуглекислий газ. Ось така біопіч з біопаливом дає тепло, світло на приміщення 20-25 квадратів. В комплекті йде спеціальна насадка для приготування їжі. Дуже важливо, тут є захисна смужка, якої не можна торкатися. А так, взагалі, пристрій дуже легко використовується, і навіть при падіннях, якщо він, наприклад, перехиляється, рідина не виливається. Загасити вогонь дуже легко. Просто перекриваємо вогню доступ до кисню.